Бойовики сьогодні перекреслили мінські домовленості. Всупереч ним самопроголошені республіки ДНР та ЛНР проводять свої вибори. Обирають керівництво так званих республік. Черги на дільницях величезні. Причин кілька. По-перше, дільниць відкрито дуже мало. По-друге, там продають продукти. Все-таки черговий гуманітарний конвой з Росії приїздив недаремно. Картоплю, капусту, цибулю розпродають по 1 гривні за кіло. Є навіть цінник. По-третє, людей напередодні попереджали, що не проголосувавши, вони не отримують соціальні картки і не матимуть змогу купити продукти надалі. Ну і врешті найголовніше. Прості жителі Донбасу дуже хочуть миру. І сподіваються, що сьогоднішнє голосування дозволить припинити війну. І дуже шкода, що їх знову обманюють. Ключова мета організаторів цих виборів, що сидять у Кремлі, – легалізувати бойовиків. Перетворити їх з терористів на народних обранців і змусити офіційний Київ визнати їх стороною переговорів, аби торгуватися далі. Звісно, усі сторони розуміють, жодна цивілізована країна світу цих псевдовиборів не визнає. Про самостійність так званих ДНР і ЛНР не йтиметься. Експерти кажуть, що сьогодні Україна може отримати власне Придністров'я. Докладніше Максим Крапівний. Ілюзія вибору на окупованих територіях. Сьогодні у самопроголошених ЛНР та ДНР обирають глав республік та депутатів народних рад. Під дулами автоматів, без списків виборчого законодавства та винятково з російськими спостерігачами. Списки составляються по ходу дня голосування на основі предоставлених избирателями документів. Якщо у виборця нема документів, теж не проблема. Аби було бажання, голосувати можна одразу на кількох дільницях. Виборчих бюлетенів вистачить на всіх. Їх надрукували на звичайному папері форматом А4. Відповідно, це буде карусель, можна на будь-який час піти з паспортом проголосувати. А ще ватажка терористів можна обрати віртуально. Так званий центр виборчком самопроголошеної ДНР створив сайт, на якому треба лише зареєструватися та надіслати ксерокопію паспорта. Ще одна родзинка псевдовиборів в ЛНР та ДНР – дільниці для так званих біженців, розміщені на території Росії. А саме у Білгородській, Воронезькій і Ростовській областях. Хто там проголосує – питання риторичне. Навіть російські громадяни, які жодного стосунку до Донбасу не мають. Театр абсурду під назвою «Вибори в ДНР та ЛНР» абсолютно незрозумілий для України та всього цивілізованого світу. Однак вже заздалегідь визнаний Росією. Ми вважаємо, що це одне з важнейших направлений мінських договоренностей. Поэтому мы ожидаем, что эти выборы состоятся, как и уславливались в мінському документі. І ми эти результаты, конечно же, признаем. Але пан Лавров лукавить і трактує мінський документ так, як зручно Кремлю. Насправді ж, згідно протоколу, вибори мають бути лише місцевими для окремих районів Донбасу і проходити 7 грудня за українським законодавством. Але всупереч домовленостям Кремль знову грає у свою брудну гру. Вибори в так називаємих ДНР і ЛНР проводяться з цілею легітимації нинішнього начальства цих псевдогосударственних образувань, які самі по собі, може бути, і не важні Путіну, але важні як очаг постійної потенціальної дестабілізації ситуації в Україні. Головний кандидат на пост глави ДНР – самозваний прем'єр-міністр Олександр Захарченко. Одна з його передвиборчих обіцянок – влаштувати пенсіонерам красиве життя. Щоб наші пенсіонери могли дозволити собі поїхати в Австралію хоча б раз в рік і перестріляти десятка-півтора кінгуру. Очевидно, Захарченко добре знайомий з бажаннями свого електорату. Я вірю цим людям і бачу, і Захарченко такий порядочний мужчина. Сьогодні зранку Захарченко змінив традиційний камуфляж на діловий костюм. Проголосувати прийшов разом з дружиною в оточенні автоматників. За справедливість, щастя, мир і процвітання. Мікрофон! Ламай руку! Агітувати ж за Захарченка до Донецька приїжджав навіть сам Йосип Кобзон. За тиждень до псевдовиборів Кобзон, котрий 2002-го у Москві під час так званого Нордосту вів переговори з терористами про звільнення заручників, нині активно хвалить донецького терориста. Я хочу поблагодарити Олександра Володимировича Захарченка, який сьогодні завжди. Традиційний передвиборчий піар-хіт «Заспівати разом із зіркою» –
президент Олександр Захарченко і його команді. Використав і самозваний лідер ЛНР Ігор Плотницький. Літні вогні аеродрому вже кілька місяців не бачить українська льотчиця Надія Савченко, яка перебуває у російській тюрмі. Цього тижня вона побачила по телевізору кандидата на пост глави ЛНР Ігоря Плотницького і впізнала у ньому свого викрадача. За словами Савченко, саме Плотницький входив до групи терористів, які вивозили її з Луганська і передавали співробітникам ФСБ на українсько-російському кордоні. У лідерів псевдореспублік, хоч і є по 3-4 майже невідомих конкуренти на цих декоративних виборах, але без сумніву виграють теперішні ватажки Захарченко та Плотницький. Адже з усіх кандидатів лише вони повністю підконтрольні Кремлю. Захарченко і Плотницький орієнтуються повністю на Москву. Во всякому случаю, во всіх політичних і воєнних вопросах. Чого не скажеш про кілька десятків озброєних банд по всьому Донбасу, не підконтрольних нікому. Наприклад, горлівського ватажка Ігоря Безлера, так званий центр виборчком ДНР, не зареєстрував на виборах, адже БЕЗ напряму не підпорядковується Кремлю. Безлер уже заявив, да, що не признає ці вибори, і його не допустили к участі в цих виборах. Не допускали к участі в цих виборах так званого народного губернатора Губарєва з Новоросії. Сам Безлер вчора подав у відставку, сказав, що не хоче грати в брудні політичні ігри. Та більшість людей на окупованому Донбасі досі не зрозуміли, що ними граються великі дядьки і вірять у чесність псевдовиборів. Голосувати тільки за наших. Вони нам дадуть свободу, равенство, щастя, мир на голову. Наївні сподівання місцевих, які вірять у світле майбутнє після іграшкових виборів, вщент розбиває ось цей запис. Здрасте, бородай безпокоїться. Здравствуйте, дорогой. Це перехоплена розмова між представниками псевдоуряду та псевдопарламенту так званої ДНР. Тамтешній спікер Борис Литвинов переконує Олександра Бородая, що зріє бунт, бо люди незадоволені тим, що до виборів не допустили народного губернатора Губарєва, представників горлівського терориста Безлера та бойовиків батальйону «Восток». Але Бородай спускає Литвинова на землю. Думка народу на бутафорних виборах нікому не цікава. Час так хоче тут народ. Борис Алексеевич, ага. Вы же понимаете, вот желание, ссылка на желание народа, да, она не имеет никакого значения. Бо все робиться лише з однією метою. Через псевдовибори Кремль хоче реалізувати свій подальший сценарій з розпалювання конфлікту на сході України. ДНР і ЛНР всячески дають понять, що вони не вважають себе частиною України. И будут добиваться формального признания собственной независимости. И дает Кремлю возможность утверждать, что он не контролирует в полном объеме ДНР и ЛНР, что является блефом. Включится северо-осетинский сценарий. То есть Россия предоставит военную помощь этой республике, так называемой. И дальше уже эта республика, а не Россия, будет воевать с Украиной. Ці вибори можуть стати декоративним громовідводом для Росії. А картинку високої явки та успішності псевдовиборів організує російське телебачення. На території Донецька більше 100 избирательних участків. Я убежден, що на території цього міста відкриється максимум 5-10. Туда пойдут люди, будет картинка больших очередей, и снова Live News и российские каналы покажут нам некую такую картинку состоятельности выборов. Але настрої людей на окупованих територіях все ж далекі від ідеалів російської пропаганди. Це відео відзняте в підконтрольному терористам Сніжному. Людей питають, чи підуть вони на вибори ДНР. А от 2 числа будуть вибори, 9-го. А чого ж йти, якщо вони незаконні? 26-го, якщо б у нас розрішили Сніжному, чи навіть Донецкую область. Я пішла б з удовольствием, тому що без власті надоело. У нас без власті. Тим часом у 8 містах України переселенці з Донбасу зібралися сьогодні на марафони проти псевдовиборів. Ці вибори – це взагалі-то питання життя та смерті для багатьох людей, бо агітують, але більше погрожують. Погрожують, ходять по домівках, погрожують, якщо не вийдете, то прийдуть за вами. І люди, ну, вони налякані дуже. Це теж голос Донбасу. І, кажуть переселенці, патріотів у Донецьку та Луганську дуже багато. І жити вони хочуть лише в Україні. Душу тіло ми положимо за нашу свободу. Максим Крапівний, «Факти тижня».